цієї скульптури, цього пам'ятника, це продовження традиції в місті тематичних скульптур професії міських. Коменар, тепер ром з мітлою. Це є увіковічення традиції, яка є в Мукачеві, а також людей, які є в Мукачеві. Це є обличчя Мукачева. І це стане одною з пам'яток міста, яка розповсюдиться. Ви знаєте, такого немає ніде в Україні. Іван Васильович говорив, також ведучі говорили. Тому що прибирати не тільки місто, а також символічно. Ця скульптура символізує вичищення міста, не тільки міста, а й області від цієї нечисті, яка нас оточує. Тож хотів би вас попросити, особливо мешканців даних вулиць, доглядати за даною скульптурою та цінувати її. Це в будь-якому випадку є вшанування тих людей, які дбають про охайність міста. Дякую всім, що прийшли. Зараз відкриємо.